Але це Путін отако скручує і живе. Житель Оріхова Іван Григорович бідкається. За 2 роки війни до постійних прильотів по місту звик. Страшно у пчолки, коли вона кусає. Як кусає, то я так. А так, що страшно, вже привик. Я ні одного дня не був у підвалі із жінкою, у хаті. А що, тут як привали, так... В Оріхові давно немає світла, газу та води. Допомагають місцевим волонтери та рятувальники, привозять гуманітарку. Пані Теся зізнається, знаходитись в Оріхові страшно, але і виїжджати поки не збирається. Спочатку котики, собачки держали, потім старички, які теж за хлібом не сходять, за водою не сходять. Та так і остались, та й привикли. Є трошки городу, да, небагато. Кроликів трошки є. Ніяк чоловік з ними не розстанеться. Від обстрілів русні з чоловіком ховається у підвалі. Буває, що не чуємо. Буржуйка стоїть, як дуже шумно. Розпалили та й полягали спати. Ми віримо, ми просто впевнені, що місто вистоїть. Збираються люди у місцевому пункті незламності. Тут можна підзарядити телефон, отримати гарячий чай та їжу. Всі люблять борщ і пірожки. Це в першу чергу. Борщ і пірожки. Ну, а так готуємо все. І голубці готую, ліниві. Що прийдеться? І перець лінивий роблю, то що цілого немає, вже, як кажуть, покончалися консервовані домашні. А так, ну, готую все. Все як вдома. Не лишають в біді й чотирилапих. Разом з мешканцями в підвалі ховаються від обстрілів коти та собаки. Нянчимося з ними, куди котів багато теж, і приближених. І одна наша домашня забрали в морози сильні, а так ті, що людські коти поставалися і прийшли до нас. Олександр – відвідувач пункту незламності. Залишився без даху над головою. Спочатку, каже, ремонтував пошкоджений будинок, після облишив цю справу. Раз накривав. От. Воно другий раз прилетіло. Ну, останній раз я нічого не робив, тому що нема гарантії, що воно не прилетить ще. Оріхів під постійним вогнем ворога. Орки гатять РЗЗВ, закидують місто керованими авіабомбами. Уже біжиш і не знаєш, куди бігти, чесно. То в літню кухню біжиш, воно там не так гухає. А оці дні так це жутко, що роблять. Чи вони під його виборами оце таке виділують нам. Тамара Іванівна застала ще часи Другої світової. Проте, каже бабуся, тоді було не так страшно, як зараз. Та війна така не була. Німець такого нам не робив. А це я не пойму, що це за звірі і як можна здіватися над нами.